Добрий вечір, шановні колеги. Освітній проєкт «Новий рік» розпочинає роботу Всеукраїнського освітянського форуму «Інклюзивна освіта. Запитання та відповіді». Сьогодні ми говоритимемо про те, що хвилює багатьох освітян. Ми сьогодні говоритимемо про те, як організувати інклюзивну освіту, про найважливіші питання, які хвилюють і турбують всіх. Як завжди, ми попросили учасників нашого сьогоднішнього заходу поставити завчасно запитання, і для пошуку відповідей, для пошуку виходу з проблем ми запросили досвідчених спікерів, фахівців у сфері інклюзивної освіти. Перший учасник сьогоднішнього форуму, перший спікер, якого я з величезним задоволенням представлю, це пані Катерина Костак. Пані Катерино, добрий вечір. Добрий вечір, шановні слухачі. Добрий вечір. Рада вас вітати на сьогоднішньому заході і розпочнемо. Розпочнемо. Пані Катерина – асистент вчителя інклюзивного класу, аспірантка кафедри інноваційної педагогіки та освітології, магістр спеціальної освіти та корекційний педагог і мати дитини-підлітка з аутизмом. Тому, як ви розумієте, пані Катерина знає запитання, відповіді, ну, якщо не на всі запитання, то має величезний досвід і має велику кількість знань і власного досвіду, яким сьогодні погодилися з нами поділитися, за що ми щиро вдячні вам, пані Катерино. І, напевно, вже почнемо. Дуже багато запитань, вони всі різні. Можливо, якісь запитання будуть сформульовані таким чином, що вони об'єднують декілька запитань. Можливо, ви захочете поставити запитання в процесі нашого обговорення. Будь ласка, долучайтеся, ставте запитання, коментуйте в чаті, діліться досвідом. Бо сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб обговорити те, що нас хвилює, те, що для нас важливо. І, напевно, одним з найпоширеніших запитань є запитання про те, як працювати в дистанційному форматі. Скільки б ми вже не мали досвіду дистанційної роботи, але все одно у нас є дуже багато запитань. Тим більше, якщо це стосується дітей з особливими освітніми потребами. Тому я розпочала б з першого запитання від пані Олени Єлісєвої. Пані Олена запитує, як організувати роботу з учнями з особливими освітніми потребами в дистанційному форматі? Це питання до сих пір складне, незважаючи на весь досвід, який у нас уже є за роки ковіду, час війни. Починаємо організовувати дистанційне навчання так само, як і з будь-якими учнями. Але, звісно, що з учнями з особливими освітніми потребами є своя специфіка. Першими кроками буде визначення технічних можливостей учня, тобто чи є в нього гаджет. Звісно, що для дітей з особливостями розвитку краще все-таки, щоб це був телефон, не телефон, а ноутбук або планшет з великим екраном. Тому що наочність, візуальна підтримка – це дуже важливий компонент навчання. І, звісно, що другим важливим моментом є готовність батьків до співпраці і готовність їх і можливість їх допомогти дитині організуватись, самоорганізуватись і відпрацювати навички самостійності, тому що учень має бути в межах своїх можливостей максимально самостійним. І це велика робота батьків і команди супроводу, звісно. Далі побудувати з режиму дня і з режим дня і візуальний розклад, в якому вноситься всі щоденні рутини дитини. Це все робиться з батьками, звісно. І найголовніше, що з учнями з особливостями розвитку, це інклюзія, це включення в навчальний процес. Якою б не була форма навчання дитини, асинхронна чи синхронна, наживо чи онлайн, все одно ми маємо включати учня з особливостями, з особливими освітніми потребами в навчальний процес, в комунікацію, в співпрацю з учителями і з однокласниками. Тому це може бути яка завгодно форма взаємодії, в залежності від можливостей учня, в залежності від рівня його комунікації, як він може взаємодіяти.
І це може бути за допомогою реакцій онлайн, якщо це синхронне навчання. Це може бути підняття руки. Підняття руки може бути не тільки дозвіл на те, щоб учень сказав щось, але і його відповідь – да чи ні. Потім можна випрацювати будь-яку систему знаків, наприклад, прапорці, підняття прапорців. Жовтий – це ні, синій – це так. Ну, яка завгодно має бути взаємодія, але вона повинна бути. Також, якщо це асинхронний формат занять, то це може бути комунікація в будь-яких месенджерах, окреме приєднання. Тобто дистанційне навчання має бути інклюзивним. Це головний принцип. Дякую. Дякую, дякую, пані Катерина. І напевно, коли ми говоримо про сучасні умови, про сучасні реалії, то обов'язково ми говоримо про умови, в яких ми всі зараз перебуваємо, про війну. І це навіть не обговорюється. Звісно, війна позначається на всьому, на нашому житті, зокрема на освітньому процесі. Чи є якісь особливості роботи? Напевно, є якісь особливості роботи. Як це позначається на роботі от з дітьми з особливими освітніми потребами? Запитання від Вікторії Назаренко. Які є особливості роботи асистента вчителя в умовах війни? На жаль, звісно, це питання дуже актуальне і є певні особливості і зараз. Загалом не змінилось ні посадові обов'язки, ні зміст роботи асистента вчителя, але, звісно, з'явилась специфіка. Тобто це у асистента вчителя в інклюзивному класі до війни максимум 3 дитини з особливими освітніми потребами могли бути в класі. На сьогоднішній день немає обмеження кількості дітей в класі, тому бувають випадки, коли це і по 4-6 дітей з особливостями розвитку, і всі дуже різні, складні діти, тому може збільшитись навантаження на дітей, на асистента вчителя і на вчителів інклюзивного класу. Також внутрішньо переміщені діти з особливостями розвитку мають бути першочерговими для прийняття в клас, і їм не можна заборонити або якось відмовити. Тому може збільшитись навантаження завдяки кількості дітей з особливими освітніми потребами. Звісно, що це психологічний стан учнів, це і стан, треба бути дуже емпатичними, уважними, відчувати дитину, відчувати себе також. Це стосується і вчителів, і асистента вчителя. Також має бути відпрацьований алгоритм дій у надзвичайних ситуаціях, алгоритм дій під час повітряних тривог. І учня з особливостями розвитку теж це дуже важлива зараз частина роботи, тому що він має знати, що йому робити, робити це швидко, організовано, і це має бути відпрацьовано багато-багато разів, щоб він вже автоматично діяв в якихось ситуаціях таких. І психологічна допомога. І собі, звісно, і дитині, якщо панічні атаки виникають, якщо якісь стресові ситуації, асистент вчителя, вчителі інклюзивного класу і дитина також мають навчитись навичкам саморегуляції, що робити, коли якісь емоції нас переповнюють, і ми маємо щось з цим діяти. Тобто всі ці особливості, які ми зараз в нашому щоденному житті відчуваємо, вони ну, і в роботі асистента вчителя, звісно, теж позначаються. Дякую, дякую. І тоді логічно наступне запитання. На нас позначаються багато чинників зараз, і чи не впливає це на особливості підготовки, на те, які предмети ми включаємо, як ми готуємо дітей, як ми їх вчимо? Запитання від Олени Гайки. Олена Гайка ставить запитання: чи завжди необхідно включати іноземну мову для вивчення дитиною? І далі конкретизація ситуації. Учень не може запам'ятати український алфавіт.
має порушення мовлення, часто при написанні букв слів забуває букви української мови. От як в цій ситуації вчинити? Про іноземні мови і англійську мову дуже є постійно точаться дискусії з приводу того, вчити чи не вчити дітям з особливостями розвитку, з особливими освітніми потребами. Більшість і фахівців, і більшість батьків сходяться на тій відповіді, що краще приділити увагу якимось іншим питанням, ніж іноземній мові, яка чогось вважається другорядною. Але зі своїх спостережень і з спостережень за дітьми з особливостями розвитку, з аутизмом, по-перше, англійська мова і будь-які іноземні мови, вони зовсім інакше викладаються, і методи викладання їх відрізняються від всіх інших предметів, тому що це нова мова, яку діти не знають і вчать її з нуля фактично. І в цьому є певний плюс, тому що коли ми говоримо про молодші класи, і дитина приходить в перший клас в школу і починає вчити англійську мову, всі діти на одних вихідних даних. І дитина з особливостями розвитку теж. І в цьому є плюс, тому що вони всі однаково вчать зовсім інакше вимовляти, вони наважуються говорити ці дивні слова, які ніколи не чули. Плюс в іноземних мовах всіх, якщо ми починаємо з першого класу, дуже багато візуалізації, наочності, аудіосупровід, відеозаписи, тобто все те, що дуже важливо для дітей з особливостями розвитку. Тому моя особиста думка, це не варто відмовляти дитині від можливості спробувати себе і в цьому. Тобто апріорі не може такого бути, щоб ми, от всі діти з особливими освітніми потребами, не ходили на англійську мову. Ні, тому що я знаю дуже багато прикладів, коли дитина, яка майже не говорить рідною мовою, там російська чи українська, але вона прекрасно і дуже вдало, влучно використовує слова іноземної, ну, англійської мови. Дуже багато їх використовують англійську мову. Ну, ні, не багато, але є випадки. Тому варто спробувати і не варто відмовляти. Також, якщо йде мова про старші класи, то там уже індивідуально, тому що наочність вже зменшується, уже рівень складніше, плюс уже до старших класів буде зрозуміло, чи потрібна іноземна мова дитині, чи не потрібна. Чи встигає він хоч на якомусь рівні, чи цікаво йому на уроках іноземної мови взагалі. І також тут про так, про ну, про англійську мову, там іще питання в тому, що як ми можемо офіційно оформити те, що дитина не ходить на іноземну мову. Якщо у дитині в індивідуальному розкладі, в індивідуальному навчальному плані є цей предмет, то ми можемо дитину звільнити його з певних причин і оформити це на педраді, завірити підписом батьків, і тільки тоді буде зрозуміло, чого дитина не ходить на англійську мову. Тобто це має бути все оформлено правильно. І плюс, якщо дитина не ходить на уроки англійської мови, вчитель отримує зарплату за роботу в інклюзивному класі, і він виконує свою роботу, тобто він готується до уроку, а учня немає. Тобто всі ці моменти варто враховувати, коли йде мова Дякую. про англійську мову. І ще одне, ми вже торкнулися, от ми сказали, старші діти. Ще одне запитання від пані Олени. Як організувати навчання для старшої дитини разом із корекційними заняттями? Тоді виходить 36 годин, тобто 32 плюс 4 корекційні. Чи це не буде перенавантаженням? Чи це буде перенавантаженням, чи ні, може тільки вирішити команда супроводу, батьки, які бачать потім дитину вдома, в якому він стані приходить після цих всіх годин, да? І
У нас є в інклюзивному навчанні дуже багато інструментів, як ми можемо впливати на наш робочий день, на стан учня, на перевантаження, на завантаження його протягом дня. Ну, по-перше, для учнів з особливими освітніми потребами може бути створений індивідуальний навчальний план, в якому прописуються всі години, і адаптований модифікований розклад. В індивідуальному навчальному плані вказаний загальний обсяг навчального навантаження, кількість годин на тиждень та зараз всі зміни в розкладі приймаються командою супроводу, схвалюються педрадою закладу освіти, затверджуються його керівником та підписуються одним з батьків. І також у нас є в залежності від рівня підтримки, якого потребує учень, можливості адаптувати або модифікувати розклад. І в цей момент можна зменшувати тривалість уроку і збільшувати перерви. Також, дивлячись, який іде урок наживо чи онлайн, ми використовуємо завжди в інклюзивному класі мають бути інструменти, як можна знизити навантаження на дитину. Це ресурсні кімнати в школі наживо, якщо вони є, звісно, але вони мають бути, куди можна завжди учня відвести, якщо ми уважно спостерігаємо, відчуваємо, якщо він може показати, що він перевантажений. І це дуже важливий момент, що учень має теж вміти себе відчувати, і він повинен вміти дати зрозуміти вчителям, асистенту вчителя те, що він уже не витримує. І оцей часовий проміжок, який учень може продуктивно працювати, і не доводити дитину до перевантаження. Тобто ми маємо помічати і бачити, що от учень у нас 20 хвилин продуктивний, зібраний, добре працює. Потім йому треба якусь зробити перерву. Якщо це урок онлайн, то ми можемо дозволити йому відключити камеру, порухатись, походити по кімнаті. Якісь у нього мають бути, він має сам знати, які є інструменти споритись з собою, якщо він перевантажений. Але звісно, що перевантажувати учня це не відповідає ніяким цілям навчання інклюзивного, і це стосується і дітей з нормотипового, так би мовити, розвитку. Нікого не можна перевантажувати, і нормальних нормотипових дітей також. Дякую, пані Катерино. Це фраза нікого не можна перевантажувати, і вчителів теж не можна перевантажувати. Так, і асистента вчителя не можна. Так? Тобто це стосується всіх, і це, напевно, один з найважливіших моментів, на які ми маємо звертати увагу. Так, і запитання, якого ми вже трошки торкнулися, але воно трохи інше. Запитання від Кириленко Валентини Олексіївни. Пані Валентина запитує, якою є допустима норма дітей з особливими освітніми потребами в класі при третьому рівні підтримки? Ми трошки це питання вже затронули раніше, да, але тут можна пояснити, що раніше були якісь норми наповнюваності дітей, кількості дітей з особливими освітніми потребами. Раніше це було до 3 дітей в залежності від їх рівня труднощів освітніх. Але там були, якщо дитина там 4-5 рівня, то взагалі одна дитина може бути в класі. На сьогоднішній день немає цих обмежень, тому це може бути скільки завгодно, але звісно, що вже дуже тривалий час, на жаль, іде війна, і ми маємо переглянути зняття цього обмеження, тому що коли дітей більше 3, це і не в інтересах ні дитини, ні вчителів, це непродуктивно і не ніяк добре не позначиться на освітньому процесі всіх учасників. Дякую. Тоді наступне запитання. Запитання від Наталії Вакульчик. Чи можна проводити корекційні заняття з дітками в межах розкладу уроків?
Дитина першого класу з порушенням інтелекту, четвертий рівень підтримки, відмовляється відвідати заняття з англійської мови 3 рази на тиждень. Чи можна брати в цей час дитину на корекційні заняття з логопедом, дефектологом чи з психологом? Це дуже таке гостре питання, і воно дуже часто постає, але тут є певні моменти, які ми раніше проговорили, що якщо учень цей предмет входить в індивідуальний навчальний план дитини, то учень має бути на уроці. Тобто, якщо учень протестує і не хоче насправді ходити на якийсь певний предмет, причини можуть бути які завгодно, і учень завжди може пояснити чого. Але, звісно, в першу чергу треба розібратися, чого учень не хоче ходити на цей предмет саме. Можливо, що завгодно може бути. Якщо це наживо, то це може бути навіть просто кабінет. Йому не подобається розташування, ще якісь сенсорні питання. Тому розберемо, з чого він не хоче ходити на англійську мову, чи залучений він там на уроці, чи відчуває він, що головне для мене таке, що дитина з особливими освітніми потребами, що дитина нормотипового розвитку. Він по закінченню уроку він повинен бути впевнений, що він щось зміг, що він не може бути закінчити урок з відчуттям того, що я не вдаха, у мене нічого не вийшло. Якщо учень з таким відчуттям закінчує урок, то, звісно, він буде кричати і не хотіти ходити на уроки. Тому це такий дуже важливий аспект, що учень повинен розуміти, для чого він ходить на цей предмет, і він повинен знати, що він зміг виконати певні завдання. І завдання мають бути відповідати його рівню. І знову ж таки, у нас є ті самі, якщо з цими всіма питаннями ми розібрались, то якщо дійсно непереборне небажання ходити на англійську мову, знову це питання англійської мови, то це має бути оформлено на засіданні педради, підписано керівниками закладу, що учень звільнений з уроку. Але корекційні заняття можуть відбуватись тільки під час тих уроків, які оформлені педрадою і в навчальному плані прописано звільнений з цього уроку. Тобто, якщо йде урок і його видергують з року учня, то так не повинно бути. Звісно. От, ну, начебто ми. Так, начебто розібралися, і знову англійська мова. Так, от вона весь час навколо неї все крутиться. Тоді ще одне запитання. Воно теж стосується організації освітнього процесу. Запитання таке. Чи може дитина навчатися за третім рівнем, якщо у висновку є предмети з адаптованою і модифікованою програмою навчання? Це питання і до команди супроводу, і тут варто, мені здається, переглянути програми на засіданні команди супроводу, скільки програм модифіковані, скільки програм адаптовані, чи не потребують модифікації інші предмети. Тобто тут потрібна така робота всіх учасників і це треба проговорити, пояснити, чого ці програми адаптовані, чого ці програми модифіковані. І за постановою 957, да, там рівні освітні труднощів модифікації починаються з 4-го рівня підтримки. Тобто, в принципі, якщо там є модифікації, то варто переглянути і, можливо, збільшити рівень підтримки з 3-го на 4-й перевести. Але це повинні залучені фахівці інклюзивно-ресурсного центру приймати в цьому участь і проаналізувати, порадити щось. І вчителі мають вирішити. Тому, мені здається, варто переглянути і перевести на 4-й рівень підтримки. Дякую, пані Катерино. От ще одне хочу поставити запитання. Воно
Можливо, не стосується напряму організації освітнього процесу, але все одно стосується організації освітнього процесу. Воно пов'язане з усіма нашими умовами теперішніми, і, напевно, воно дуже часто виникає через те, що у нас змінюються класи, у нас є діти, які переїхали з інших міст, діти, які опиняються в новому колективі, діти, які пережили складні моменти в своєму житті. І запитання від пані Ірини Порощай. Пані Ірина запитує, які є найвизначніші, найтиповіші, найяскравіші, як формулює пані Ірина, ознаки аутизму у дитини молодшого шкільного віку? Бо, напевно, є якісь моменти, на які треба звернути увагу, і варто їх відрізняти від особливостей психологічного стану, від того процесу, який зараз діти пережили, проживають і переживають. Насправді аутизм це настільки широке розвиток аутистичного спектру, настільки широке поняття, що дуже складно якісь характерні типові риси виділити. Тому що, звісно, що є. Це головне, це стереотипна поведінка, це такі шаблонні фрази, шаблонні дії, шаблонна поведінка. І саме головне, це порушення соціальної взаємодії. І всі інші, те, як я відповідаю зараз на це питання, це тільки моя особиста думка. Звісно, що психіатри, вони цілий перелік симптомів перелічили, але ми не повинні керуватися якимись симптомами або ознаками, коли ми бачимо дитину в дошкільному закладі, якщо це говориться про дошкільний вік. І визначити аутизм може тільки психіатр і тільки за цілим набором тестування і перевірок. Тому ми маємо керуватись при побудові освітнього процесу тими труднощами, які дитина відчуває під час навчання. І дуже зараз розширився діапазон аутистичних проявів, і часто люди, вже дорослі, чують фразу, що в тебе не може бути аутизму, тому що ти дуже нормальний для аутизму. І є діти, наприклад, чого дівчатам рідше діагностувався аутизм, тому що рівень пристосування дівчат саме вищий, ніж у хлопчиків. І ще коли моя донька тільки їй діагностувала аутизм, на той момент дівчатам діагностувався він десь втричі менше, ніж хлопчикам. Тобто рівень пристосування, маскінг, як зараз кажуть, він у дівчат вищий. Зараз уже за всього-навсього десь 8 років вже зрівнялась кількість дівчат і хлопців, яким діагностувався аутизм. І дуже багато дітей, дуже багато дорослих з аутизмом, з високофункціональним аутизмом, у яких збережений інтелект, вони не знали, що в них аутизм, вони страждали, але не знали від чого. І вони відчували надзвичайне полегшення, коли дізнавалися, що в них аутизм. Тому оці всі найяскравіші ознаки, крім тих, що я сказала, що порушення соціальної взаємодії, яке, до речі, не завжди можна його помітити якимось таким стороннім поглядом. Це дитина відчуває якісь труднощі, складнощі, і вони не завжди можуть їх проявити, не завжди можуть сказати, показати, що саме їм складно, тому що навіть дорослі не завжди можуть розповісти про всі тонкощі своїх почуттів, відчуттів, емоцій. Да. І тому на сьогоднішній день дуже багато стереотипів. От люди з аутизмом, вони дуже дивно виглядають, дивно розмовляють, вони не дивляться в очі. Це такий дуже стереотип, тому що моя донька і купа дітей з аутизмом, вони шукають погляду зорового контакту. Вони не уникають цього, вони його навпаки шукають. Більш того, діти з аутизмом можуть бути дуже, це складно сказати, тактильні, та контактні, дуже контактні. Вони люблять обіймашки, вони люблять якісь дотики. І діти з аутизмом не всі такі калючі їжачки, які бояться і тікають від людей.
Тобто це дуже складно і заочно ніколи не можна сказати, що це ознаки аутизму. Дякую. Дякую, пані Катерино. У нас залишається зовсім мало часу, але ще є декілька запитань. Ми спробуємо зараз на них відповісти максимально швидко. Запитання від Лілії Васильівни Байдик. Для учнів з особливими освітніми потребами характерна короткочасна пам'ять. Порекомендуйте, будь ласка, практичні вправи для розвитку довготривалої пам'яті. Що б ви порадили в цій ситуації? Дуже складно коротенько відповісти на таке питання. І, ну, по-перше, що таке довготривала пам'ять? Довготривала пам'ять – це те, що ми запам'ятовуємо короткотривалою пам'яттю, але наш мозок його вибирає, щоб відкласти, так би мовити, в архів. Тому якось вплинути на те, щоб мозок дитини вибірково обрав той чи інший факт або там знання, якщо ми говоримо про навчання, і відклав це в довготривалу пам'ять, це дуже складно. Ну, це неможливо, тому що мозок це вирішує, це навіть не дитина, не якісь рішення свідомі. Тому ми можемо вплинути просто загалом на пам'ять. Це наші всі абсолютно, ну їх мільйон, я навіть не буду їх переказувати, всі наші вправи для пам'яті, це ну, найпростіше це набір карток в певній послідовності, і якусь з них ми беремо і вибираємо, і дитина має сказати, якої картки серед них немає. Є те саме зі словами, можна вербально вимовляти якийсь перелік, там запам'ятай чотири слова, скажи їх. Є цифри, запам'ятати ряд цифр, якої цифри не вистачає, або ну, повтори цей ряд цифр. Тобто ми можемо вплинути тільки на пам'ять загалом і тренувати це. Дуже добре для, так би мовити, довготривалої пам'яті все те, що нам відкладається надовго. Тобто це іноземні мови дуже добре впливають на довготривалу пам'ять, да, та сама англійська мова. Потім музичні інструменти, запам'ятовувати пісні, вірші. Потім, коли наш учень приходить на урок, ми його запитуємо про те, що він запам'ятав з попереднього уроку. Будь-які тренування пам'яті, вони нам покращать будь-яку пам'ять. А вже що з цього обере наш мозок для відкладання в архів довготривалої пам'яті, це вже окрема робота нервової системи дитини. Дякую, дякую, пані Катерино. І останнє запитання, бо часу вже зовсім мало залишилося. Але перед тим я хочу сказати, тут я бачу запитання в чаті. Розкажіть про документацію асистента вчителя, відповідального за інклюзію. У нас є ще запитання, які стосуються документів, які стосуються нормативної бази. І нашим учасникам сьогоднішнього форуму ми обов'язково їх поставимо. Тому, будь ласка, залишайтеся з нами, ми обов'язково обговоримо це питання. Пані Катерина, до вас останнє запитання. Їх багато теж запитань, які стосуються саме цієї сфери, тому я зараз спробую узагальнити, як працювати з батьками, як побудувати контакти з батьками дитини з особливими освітніми потребами. От на що треба звернути увагу, щоб ви порадили? Ну, це питання не на останні 2 хвилини, які у нас залишились. Бачите. От. Але це дуже важливий аспект роботи в інклюзивному класі, і дуже складно на нього односкладово так відповісти. Єдине, що варто звернути увагу на готовність батьків, на рівень їх прийняття дитини власної, на їхні можливості бути включеними в роботу з командою супроводу, в роботу з фахівцями, їхнє розуміння того, наскільки важлива їхня робота з їхньою власною дитиною. Також важливо, так само, як і учню, важливо донести, що він спроможний виконати якісь завдання. Так само важливо і батькам довести, що вони можуть вплинути на дитину, що вони мають для цього інструменти, як мінімум просто те, що вони з дитиною знаходяться вдома. Є мільйон варіантів, як можна дитину розвинути в побутових ситуаціях. І
Потрібно в першу чергу пам'ятати, чи можуть батьки потурбуватись про себе. Це і вчителів теж стосується. Тобто, якщо вчителі можуть потурбуватись про себе, якщо батьки можуть потурбуватись про себе, то вони можуть потурбуватись і про дитину, і відчути, що саме їх дитині потрібно в цей момент, і як йому допомогти. І також дуже це тонка робота з батьками, це дуже складна робота, тому що багато батьків вважають, що їхня робота закінчилась, як тільки вони дитину відправили в школу, але так не є. І важливо, що важливо наводящими питаннями батькам доводити, що ось дивіться, ви зробили такий обсяг роботи, і який результат у нас в навчанні. Я тут хочу ще один момент такий сказати, що не всі батьки приймають дитину такою, яка вона є, усвідомлюють рівень їх освітніх труднощів. І дуже багато приходять батьків, які ще на цьому шляху прийняття. І я хотіла сказати, що я не була такою мамою, яка одразу раз і пішла виконувати всі завдання. І я хотіла сказати про виступ Наталії Вашури, який я теж дуже чекаю, який буде в 17:20, по-моєму. От якраз таки Наталія Вашура, вона була людиною, яка мене навчала, яка навчала мою доньку. І на той момент, коли я не була готова бути включеною в освітній процес, Наталія Сергіївна могла давати безліч готових уже завдань, індивідуально підібраних до моєї доньки, яка і виконувала всі, там були використані в цих завданнях всі улюблені моменти, які моя донька любить, але я не була готова на той момент. І весь цей період, який я зараз і навчаюсь, і донька моя навчається, я навчаюсь разом з нею, і до сих пір продовжується період прийняття і роботи над собою. Тому, якщо навіть батьки повністю відмовляються бути включеними в освітній процес, це не значить, що ми не маємо намагатись їх в нього включити. І, можливо, там пройде ще декілька місяців або навіть років, і вони усвідомлять і зрозуміють, і тоді будуть працювати. Тому це дуже тонка і складна робота. Дякую за запитання. Дякую вам, пані Катерино. Ми обов'язково ще сьогодні повернемося до цього питання. Ми поставимо це запитання іншим учасникам нашого сьогоднішнього форуму. І залишайтеся з нами, ставте свої запитання. А вам, пані Катерино, хочу щиро подякувати і сказати, що дуже радо і приємно спілкувалися з вами. На жаль, час наш вичерпан, але сподіваємося ще зустрітися на наступних заходах освітнього проєкту на урок. Дякую вам. Дякую за можливість виступити. Успіхів вам ввечері. Всього найкращого.